Леся Українка з єврейської мелодії. Ти в руїнах тепер, єдиний наш храм. Вороги найсвятіше сплямили. На твоїм алтарі неправедним богам чужоземці вогонь запалили. Всі пророки твої від тебе відреклись, і лівіців немає з тобою. Хто погляне на стіни величні колись, покиває сумний головою. Ти не наш, але вірними будуть тобі не чужині ізраїльські люди, що Господь сам обрав за святиню собі. Те довіку святиною буде.